Велика подяка усім глядачам каналу Орхідеї вдома за терплячість, і я думаю, ви з розумінням віднесетесь до того моменту, що не постійно на каналі виходять відео. Бо хто знає, я проживаю в Харківській області, і зараз дуже тяжкі часи, йде війна, і, на жаль, не завжди виходить зняти відео для каналу. Але ті, хто сьогодні буде переглядати відео, запрошую продовжувати писати коментарі. Якщо подобається відео, звісно, ставити лайки і діліться посиланням на це відео зі своїми друзями. Тож, сьогоднішня тема відео – розмноження орхідей фаленопсис кейками. Кейк – це дітки, які виростають на квітоносах орхідей, які відквітли. Тож, ви бачите, як на відцвівшому квітоносі рослина видала діток, яких, до речі, вже дивіться, яка коренева система в них виросла, можна вже буде від'єднувати і робити окрему посадку. Тож, і перша умова для того, щоб отримати на квітоносі дітку, як ви вже зрозуміли, потрібен живий квітоніс. Той, який не засох і не став такого солом'яного кольору. Тож, якщо у вас квітонос зеленого кольору, то є усі шанси, що ваша рослина може дати ось таких діточок. І ось, до речі, зараз я можу відповісти на питання, я вже не пам'ятаю, хтось із глядачів задавав пару місяців тому, чому я не обрізаю квітоноси. Ось вам відповідь, бо я чекаю на ось таких діточок. Звичайно, ще повинна бути якась стимуляція, і отже, стимуляція буває як за допомогою якихось препаратів, так і бувають такі природні чинники, іноді це можливо просто стрес, коли фаленопсиси утворюють кейки. Насамперед це трапляється, коли у орхідеї із точки зросту виростає квітоніс. І в таких випадках найчастіше орхідея або на квітоносі, або буває прикоренева дітка. Ну, на цій немає, але зараз я гляну, можливо, я вам покажу її. Так, ось випадок, коли із точки зросту, ось ви бачите, виріс квітоніс, потім орхідея квітла ще відгалуженням, потім орхідея видала ще один квітоніс. Ось, до речі, бачите, коли квітоніс отакий засохший, звісно, на ньому вже нічого не виросте. І згодом ця орхідея лише на четверте цвітіння замість квітоноса нарешті мені дала ось таку маленьку дітку. Бачите? Ну, це дітка прикоренева, як ви зрозуміли. Тож, будемо чекати, коли вона дасть десь 3-4 корінця, і корінці підростуть, тоді вже можна буде її від'єднувати. Отже, як я вже вам казав, що можна як якимись препаратами робити стимуляцію, так і стимуляція можлива умовами. Найбільш, так би мовити, що побудила саме ось цю орхідею дати ось таких діточок, це спека. На початку червня місяця ця орхідея знаходилась у мене на південному підвіконню, і саме такі умови спричинили то,
що ця орхідея, давайте я вам її покажу, в якому вона стані, видала мені ось такі кейки. Як ви бачите, ця орхідея повністю здорова, в неї гарна розвинута коренева система. І вона продовжує, як ви бачите, рости. І ось, бачите, є і молоденькі корінці, дивіться. А також ця орхідея вже збирається квітнути у цьому сезоні. Дивіться, ось такий квітоносик. Бачите, ось він такий гостренький. Тобто, не тільки те, що у орхідеї виростає квітонос із точки зросту, але і жара може стати стимулятором до появи ось таких ось діточок на квітоносі. Шанс, що таке трапиться із орхідеєю, у якої ми не зрізали квітонос, звичайно невеликий. Скажімо так, із 10 орхідей, можливо, лише на одній, ну це в моїх умовах, бувають такі випадки. Напишіть, до речі, чи як у вас, чи є жара у вас тим стимулом до появи ось таких ось діточок. А зараз я хочу розказати ще про цитокінінову пасту. Так, звісно, я розглядав кучу моментів за і проти. І як я вже неодноразово заявляв, я не є великим прихильником застосування цитокінінової пасти. Усього двічі я застосовував. Тож, 2 роки назад я застосував на дикому коті, і в мене виросла дітка, яку я вже через телеграм-канал, до речі, в описі буде посилання на телеграм-канал, тож хто хоче, можете перейти. Там я таких діточок, коли вони підростають, виставляю на продаж, і ви можете їх там придбати. Тож, першого разу, коли я застосував цитокінінову пасту на дикому коті, виросла чудова дітка, яка уїхала, я вже не пам'ятаю точно куди. І мені здалося, нібито все непогано. Рослина ця, давайте я зараз вам покажу того дикого кота. Ось дивіться, ось у такому стані він зараз. Це вже пройшло приблизно, мабуть, більше року, як я зрізав. Рослина продовжує, як ви бачите, себе гарно почувати. І дивіться, вже який квітонос у цьому році вирос. І бачите, ось і маленькі корінці тут будуть з'являтися. Тобто, якщо ви будете застосовувати цитокінінову пасту, то це ви повинні робити обов'язково на тих орхідеях, які здорові, які мають гарну кореневу систему, гарне листя. І мій другий раз, коли я застосував цитокінінову пасту, це ось на цій орхідеї. Як бачите, вона також зараз випустила, дивіться, маленький квітонос. А також у неї є 3 квітоноса, які не засохли. І ось на одному я застосував цитокінінову пасту. На жаль, другий раз в мене нічого не вийшло. Зараз я вам спробую показати. Дивіться, ось отака вийшла гуля. І нічого із другого випадка в мене, на жаль, не вийшло. Тобто, при застосуванні, в моєму випадку, цитокінінової пасти, в мене зараз 50/50. До речі, дуже часто люди, які застосовують цитокінінову пасту, замість діточок
у цьому випадку можуть мати просто квітонос. І у тих випадках іноді деякі його зрізають і чекають, що можливо все ж таки орхідея проснеться і все ж таки випусте кейка. До речі, крім того, що ось у цієї орхідеї, як я казав, фактор був жара. Я майже кожного дня рядом із цією орхідеєю стояла орхідея у відкритій посадці, і я її майже кожного дня оприскував, тож і на цю орхідею попадала кожного разу волога. Тож чинник, окрім жари, ще і висока волога. Мені так кажеться, що спровокувала орхідею на таке. Ну і давайте я вам ще покажу ось таку дітку, яка тільки починає свій розвиток. Ось я на ній не застосовував нічого. Це також, дивіться, зараз я спробую вам показати її з усіх сторін. Ось бачите, вже починають рости корінці. І я дуже-дуже сподіваюся, що я отримаю здорову, повноцінну дітку. Бо що спричинило саме на цій орхідеї зріст, то це, як я вже на початку відео зазначив, тяжкі часи і не завжди є світло. Тож ця орхідея почала втрачати коріння, але, як я вже зазначив, що я часто не зрізаю квітоноси, щоб отримати діточок, і причина, що ця орхідея дала дітку, це те, що вона загубила свою кореневу систему, і лише 2 чи 3 корінця там залишилось, але я її оприскував деякими добривами для орхідей. І зараз я вам спробую показати, що ця орхідея, ось бачите, маленький корінець починає рости, почала відновлюватися, і разом з відновленням своєї кореневої системи вона також дала ось таку дітку. Про цю орхідею я буду робити окреме відео, де більш детальніше буду розповідати, які саме добрива я застосовував, які сроки пройшли, і взагалі більш детальніше саме про ту орхідею і ту дітку. Сподіваюся, що в мене там все вийде. Як ви бачили, вона почала відновлюватися. Тож, якщо ми, так би мовити, підіб'ємо нашу сьогоднішню розповідь, то для успішного росту кейків нам потрібна буде здорова материнська рослина, тепле і яскраве розсіяне освітлення, висока вологість повітря і в деяких випадках, як я вже зазначив, можливо використання цитокінинової пасти, але на сплячих бруньках квітоноса, але застосовувати її треба дуже обережно. Також хочу сказати, що розвиток кейка вимагає часу від 6 до 12 місяців. Як я вже сказав, ось моїм оцим приблизно 6 місяців. Тож, на сьогодні я поділився усією інформацією, яку я хотів вам розповісти, бо при зустрічах з багатьма людьми, коли я починаю спілкуватися про орхідеї, відразу люди запитують, що зробити, щоб їхня красуня дала ось таких діточок. Ось сьогодні я розповів все, що я на сьогоднішній час розумію, знаю. І, звісно, буду чекати від вас коментарі, лайки
І, як я вже вас просив, діліться посиланням на це відео зі своїми друзями-археолюбителями. Ну, а на сьогодні все. На все добре і гарного вам цвітіння ваших улюблених орхідей. На все добре.